П'ятнадцята година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», 21 листопада, 1363-й день анексії Криму. В студії Софія Бляєва. Вітаю. Україна згадує своїх героїв та відзначає річницю Революції Гідності. Поминальний молебень в пам'ять про тих, хто поклав свої життя заради кращого майбутнього України, відбувся на алеї Героїв Небесної Сотні. Зранку туди йдуть кияни та гості столиці, запалюють свічки та покладають квіти. Я не розумію цього. В моїй голові не вкладається. Я вже сьогодні говорив, що вже пора судити тих, хто відпустив злочинців, а ми ще злочинців не покарали. Шкода, що є люди, які не зрозуміли, за що загинула Небесна Сотня. Це для мене теж не зрозуміло. Небесна Сотня загинула за Україну, не за чиновників. Це наша совість, наша гідність цей день. Це душа українського народу. Палюча, болюча. Не знаю, намагаємось бути гідними їх, вшановуємо завжди сльозами і будемо пам'ятати вічно. Революція Гідності об'єднала мільйони людей у прагненні за європейське майбутнє. Серед них було чимало і кримських татар. Люди з сім'ями їхали з півострова до Києва, аби підтримати мирну акцію. Кримсько-татарський народ, вірний своїм національним традиціям, был, есть и всегда будет с национально-демократическими силами Украины вместе с вами. Кримські татари організовано і самостійно виїжджали з Криму до Києва для участі у мирній акції на підтримку євроінтеграційного курсу України. Одним з найактивніших був Ахтем Чийгоз. Нещодавно звільнений бранець Кремля на Майдані уперше за останній час показує, де саме стояли намети із кримсько-татарським стягом. Мы хотели показать, что мы, крымские татары, всегда будем с Украиной. Мы все стояли очень близко друг к другу, настолько огромное количество людей, и я как бы по ощущениям видел, что это киевляне поднялись в защиту своих детей. На Майдані постійно чергували близько сотні кримчан. Люди з Криму передавали продукти та теплий одяг, підтримували протест і кримські артисти. Родина Османових приїжджала на Майдан годувати активістів. На своєму авто з Криму привезли казан, рис, м'ясо. Усіх пригощали національними стравами. А що ви тут варите? Плов. И сколько в такую кастрюлю помещается? Килограмм, наверное, 100. И сколько вы уже здесь дней варите? Второй. Второй день? А почему? Почему? Для народу помочь. Голова родини Мустафа Османов каже, стояли із співвітчизниками заради європейського майбутнього. Вся наша цель была, как говорится, это борьба за восстановление нашей государственности. А вся наша своих прав, чисто человеческих прав. Кто к нам подходил, кто у нас питался, естественно, близко узнал о крымских татарах. И очень радовались тому, что крымские татары с нами вместе. Андрій Гук під час Революції Гідності був координатором медичної служби Майдану. Спочатку лікував мітингувальників від простуди та грипу, потім рятував від кульових поранень та ніщівних побиттів. Згадує, робили усе, що могли, аби врятувати людей. Перших померлих це фактично принесли, коли я був на чергуванні. І це було, зараз цим вже немає, це була Чебуречна. Біля готелю «Казанський». І не секрет, що медична служба штабу національного спротиву Євромайдану надавала медичну допомогу як протестувальникам, так і постраждалим з силових структур. Революція Гідності стала для багатьох українців та кримських татар точкою відліку становлення нової України. Цей процес і досі триває в умовах війни на Сході та окупації Росією Криму. Вимоги до влади залишаються незмінними. Ми вимагаємо гідного життя. Саме це і є вимоги Майдану. Люди знов вийдуть і будуть питати,
де всі ці вимоги. І так буде до тих пір, поки їх не буде до останньої виконано. Ельвіна Сейдбулаєва, Маргарита Потапова, Асан Емінов, Заман, АТР. Тим часом у Криму чергові обшуки у будинках кримських татар. На цей раз силовики завітали до оселі активіста, делегата Курултаю кримсько-татарського народу Мустафи Мустафаєва у Бахчисараї. Традиційно не пред'явили жодних документів. Після обшуку поїхали до будинку сина Мустафаєва. Сусіди, родичі та кримські активісти відреагували швидко. Дії силовиків намагалися зафільмувати та порадили родині Мустафаєвих звернутися до суду через незаконні дії окупантів. Закона нет для них. Мы сейчас вызовем ОМОН, говорит, и потом еще больше проблем будет. Українське МЗС оголосило персоною нон-грата та видворило з України першого секретаря посольства Білорусі. Це реакція на низку недружніх кроків Білорусі, повідомили у відомстві. Напередодні офіційний Мінськ оголосив персоною нон-грата радника посольства України Ігора Скворцова. Звинуватили його у веденні розвідувальної діяльності. Керуючись принципом взаємності, ухвалили рішення про те, щоб вислати з країни представника посольства Білорусі. Станом на даний момент цей співробітник, а це перший секретар посольства Білорусі в Україні, вже припинив роботу і залишив нашу державу. Напередодні білоруське телебачення оприлюднило кадри із затриманням українського журналіста Павла Шаройка. Тамтешній КДБ закидає йому шпигунство і повідомляє, журналіст, будучи полковником головного управління розвідки України, створив розвідувальну мережу в Білорусі. Павла Шаройка, кореспондента Державного українського радіо, затримали 25 жовтня у Мінську. Кажуть, що нібито вилучили у нього посвідчення офіцера української спецслужби. КДБ поширив так само відео з допиту Павла Шаройка. В 2016 году еще при смене оперативного руководителя, то есть меня перевели из отдела, который занимался журналистами, работающими под прикрытиями, в отдел, где работают дипломаты под прикрытием. В отношении Павла Шаройка возбуждено уголовное дело по статье 358 Уголовного кодекса Республики Беларусь «Шпионаж». И принято решение о применении меры пресечения в виде содержания под стражей. Центр Луганська оточили люди з автоматами і БТРом. Бойовики з'ясовують стосунки. Зранку там озброєні люди у військовій формі без розпізнавальних знаків. Заблокували центр міста, оточили адміністративні будівлі і перекрили прохід по вулицях. Розмови із бойовиками. Уперше на офіційному рівні Олександр Хук, представник спецмісії ОБСЄ в Україні, напередодні провів перемовини із ватажком бойовиків Луганщини Ігорем Плотницьким. Зустріч відбулася на території окупованого Луганська. В інтерв'ю телеканалу АТР Хук повідомив, мова йшла про надання можливості для представників місії ОБСЄ проводити моніторинг ситуації на окупованій території. Під час своїх візитів на схід України я завжди з готовністю зустрічаюся з учасниками подій, які готові до діалогу з нами. Ми обговорили питання безпеки наших спостерігачів, а також те, що наша місія вже зробила, перевіряючи скарги на порушення мінських домовленостей. Дискусія з Плотницьким тривала кілька годин, і я сподіваюся, що вона продовжиться і в майбутньому. Знову втрати на фронті. Один боєць українського війська загинув на передовій. Ворог продовжує використовувати заборонену Мінськом зброю. Зокрема, на Приазов'ї противник випустив близько 100 мін великого калібру. Мережу сколихнула сумна новина. В зоні бойових дій загинула 22-річна військова лікарка Олена Мурадова. Олена народилася в Азербайджані на батьківщині свого тата. Її мати – українка. В АТО дівчина пішла разом із братом. Знайомі її описують як надзвичайно красиву і добру дівчину. Берети кольору крові. Відсьогодні українські десантники носитимуть не блакитні, а марунові.
берети. А самі війська називатимуться не військово-мобільними, а десантно-штурмовими. Цьогоріч Україна вперше святкує професійне свято цих військ – 21 листопада. Урочистості за участі президента зранку відбулися на Михайлівській площі у Києві. Петро Порошенко наголосив, від початку антитерористичної операції на Донбасі від рук окупантів загинули 469 українських десантників. Що легендарне десантне братерство, символами якого вважалися блакитний берет та тельник, було розстріляно російськими зайдами під Слов'янськом, в Донецькому аеропорту, біля Іловайська, біля Дебальцева. Російські ВДВ від літа 2014 року беруть безпосередню участь в окупації українського Донбасу. І кримські зелені чоловічки теж вони. Наразі це всі новини. Дивіться наступний випуск «За вами» вже менш ніж за годину та дізнавайтеся більше. Будьте з АТR.